Мукачево – місто над Латорицею. Тут багато років тому на місцевих пляжах та набережних не було де яблуку впасти. Діти, молодь та старше покоління щодня збиралися тут, аби подихати свіжим повітрям, насолодитися красою природи та, найголовніше, якісно та з користю провести час. Та з останніми роками, на жаль, бачимо, ситуація змінилася і не у кращу сторону. Якщо візуально набережні ще виглядають гарно, то про проведення довкілля тут говорити можемо небагато. Люди мають можливість прогулятися, подихати повітрям, але жодної інфраструктури, кав'ярні, Гарень тут немає, хіба що у парку Перемоги, який звели кілька років тому. Як відомо, у ньому є купа будиночків, у яких продають різну продукцію під час відомого фестивалю «Червене вино» взимку. Але у інші пори року, у прості дні, ці будиночки стоять без роботи. Тільки людей було, що не можна було не те, що лягти на пляжі, а сісти не можна було. Тільки людей було много, а тепер не є лише людей. Я не знаю чого, або... Люди не є, але в рибаки. Пляж пані був в Латорці, отлично, але не знав, що там тепер отравляється, що є там кого тому, то я не знаю. Було так класно, звісно, коли пляж був. Так, зараз ще в Фейсбуці інколи виставляє хтось пляж цей, що тут над Латорці. Я не знаю, збереглася в них не на фотках. Повернути ті часи, ту річку і той берег, то було б дуже чудово. Стояла одна палатка, не знав, що її розібрали, а там уже ще... Там теж були бесідки, можна було при дождовій карті грати, а тепер не є так. Тут красивий пляж був, тут настільки було багато, і туристи приїжджали. Тут на цій площадці було, атракціони були, можна було машинки для дітей знімати. Дуже багато було, були роздівалки по всьому пляжу, були спасательні ці... Круги видавали, були човни, можна було покататися на човнах. Тут інтересно було, а тепер вже нічого. Річка стоїть, нічого нема. Люди якісь, не знаю, нема де відпочити практично. І знову ж таки, прикладом з того, як потрібно працювати і підтримувати розвиток міста, тут є Ужгород. Адже Набережна Незалежності – улюблене місце людей, в якому є стільки варіантів проведення дозвілля, що і іти більше нікуди не потрібно. Ось так раніше виглядав один із парків у місті Мукачево, який, до речі, також знаходиться на березі річки. Місцеві вже настільки були у відчаї та прагнули отримати належні місця для відпочинку, що подали власний проєкт облагородження парку через бюджет громадських ініціатив. Та варто зауважити, що навіть після проєкту набережна не набула належного вигляду, адже збудували тільки дитячі майданчики. Жодних кав'ярень чи закладів харчування так і немає. Якщо у межах парку Перемоги та новозбудованого парку Андрія Кузьменка території облагороджені, є асфальтопокриття та дитячі майданчики, то у межах житлових мікрорайонів, до прикладу району Росвигово, її стан бажає кращого. Пару лавочок іще для нас, старих. Там мало би ліпше бути, або якщо не є у нас правительство таке, як треба, мер города зайнятий дуже, ну так. І, слава Богу, зробили дитячу площадку, хоч то зробили вже щось тут. Ну, ще б мусор тут мало б якось прибрати. Бо не так паклітом та воня така йде. Треба більш вкладати в це місце. Зараз приїхало багато переселенців. Ми тратимо у вас тут гроші, тому що гроші повинні вистачати щось поробити. Аналізуючи ситуацію, яка склалася, закрадається питання, чому ж так мало робиться у напрямку покращення інфраструктури? Чому підприємці не будують нові заклади, що не тільки покращило б дозвілля людей, а ще й дало б змогу створити нові робочі місця? Здавалося б, це ініціатива, від якої виграли б усі. Місто б знову процвітало, люди були б задоволені і якісно проводили б час. Підприємці могли б ще більше наповнити бюджет громади. А можливо, відповідь є, але її бояться озвучити. Можливо, бізнес у місті можна створювати, але лише на умовах вигідних окремим посадовцям. Знову ж таки, це виключно суб'єктивне припущення, базоване на спогляданні ситуації, яка склалася. Так це чи ні, не можемо стверджувати. Та хотілося б, щоб у Мукачеві жити було комфортно усім, і простим людям, і підприємцям. Адже територіальна громада – це, умовно кажучи, дитина, якою потрібно опікуватися і давати їй усе найкраще, а не поле, з якого можна тільки збирати плоди.